Докладніше про ситуацію на Авдіївському напрямку поговоримо із Вадимом Мазевичем, командиром батальйону безпілотних авіаційних комплексів у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Вадиме, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на тепер на Авдіївському напрямку? Доброго дня ще раз. Дивіться, на зараз, на даний момент, йдуть штурмові дії. Ворог не жаліє свою піхоту взагалі. Ворог не жаліє ресурсів, і ворог не бачить якогось, не знаєте, як кажуть, відчуття такого, що він чогось, ну скажімо, береже когось. В них немає ні співчуття ні до своєї живої сили, ні в економії ресурсів, нічого. Якщо ми говоримо, наприклад, про безпілотні системи, використовується нова досить тактика застосування удари групами FPV по цілях наземних, по техніці і досить швидка реакція. Однак хочу зауважити, що піхота, яка стоїть мужньо безпосередньо на рубежах, вона працює, збиваються ці безпілотні авіаційні комплекси за допомогою РЕБів, за допомогою стрілкової зброї, і рубежі тримаються. Наші, мається на увазі, безпілотні авіаційні системи ударного типу працюють цілодобово. Цілодобово злагоджено разом з артилерією, разом з розвідувальними підрозділами. І це має досить ефективні результати. Пане Вадиме, а уточніть, будь ласка, стосовно ворожих штурмів, яка їх інтенсивність і, можливо, знаєте, кого зараз ворог кидає в атаки? Ми можемо спостерігати абсолютно різні підрозділи, в тому числі, як і мобілізовані, які йдуть не тактичними порядками, а виключно толпою. Причому я хочу сказати, що ми бачимо, спостерігаємо взагалі безжалісність до своїх військ. Вони не підбирають 300-х, вони не звертають увагу на своїх поранених. Ну, це виглядає досить жахливо з точки зору гуманізму. Але серед них зустрічаються підготовлені. Ми можемо спостерігати в добрій амуніції, з хорошою зброєю піхотинців, які працюють малими групами. Але загалом, якщо ми так розбираємо тактично, то вони наступають і великими групами, такими як зводними колонами. А за добу, ну, може бути таке, що до 2 рот на певному напрямку може відбуватися наступ, в тому числі з застосуванням бронетехніки. Тобто ворог постійно змінює свою тактику, підлаштовується під ситуацію? Так, абсолютно правильно. І він постійно має на меті посилити динаміку безпосередньо в штурмах. Вони дуже багато використовують арти, дуже багато використовують FPV-дронів. Досить значну лепту вносять авіаційні бомби, які використовуються, сказав би, хаотично, але досить дошкуляють і досить велике враження навіть піхотним підрозділам, які знаходяться на передових позиціях. Тобто не тільки по будівлях, а і навіть по передній траншеї. З огляду на те, що ви сказали, що вони навіть не забирають своїх 300-х з поля бою, як це позначається на втратах противника і скільки взагалі бронетехніки також вони втрачають? Угу. Бронетехніку ми знищуємо все, що ми бачимо. Але нам не вистачає, наприклад, зараз на даний момент не вистачає далекобійних снарядів. Тобто нам потрібні хороші, якісні боєприпаси до нашої артилерії. Нам потрібні далекобійні засоби, такі як, наприклад, ракети, які б могли вражати на оперативному рівні, оскільки вони бронетехніку зараз зберігають не в досяжності для більшості, скажімо, дронів, які використовуються на передньому краї. Хотілося б сказати, що потрібні засоби розвідки, які ми коригували. Ми зараз в порядку роботи маємо злагоджену дію штабу бригади.
і безпосередньо піхоти на полі бою. Ми маємо хороше злагодження між авіаційними безпілотними системами та артилерією. Але все рівно відчувається, що потрібно більше і більше артилерійських боєприпасів для того, щоб можна було більш ефективно і більш якісно влучати. Що стосовно втрат ворога, від 50 до 120-150 серед особового складу втрати можуть бути досягати за добу. Пане Вадиме, як і в трьохових боях. Ви сказали, що ворог частіше став використовувати FPV-дрони. А розкажіть, будь ласка, чи змінюється от їх модифікація? Чим зараз взагалі вони працюють? Є у вас така інформація? У нас така інформація є, ми її вивчаємо, але зараз на даний момент я не можу цього озвучити, оскільки ми працюємо, у нас є групи, які працюють над вивченням подібних проблем. Тому зараз на даний момент я б не хотів би, скажімо так, з кількох причин озвучувати цю проблематику. Однак можу сказати, що вони використовують тактику на даний момент. Це так звані групові удари. Тобто вони використовують не один-два дрони, як в більшості випадків ми використовуємо точечні удари. Вони використовують нальоти групами дронів. А скажіть, будь ласка, чи маємо ми паритет? Чи є нам чим відповідати? Ми маємо паритет виключно в тому, що ми, що наші бійці, що наші оператори більш професійніші на даний момент, чим їхні. Але паритет по кількості все-таки, на жаль, за протилежною стороною, за окупантом. Як нам можна змінити цю ситуацію? Що треба робити? По-перше, нам потрібні більше розрахунків, професійних розрахунків, більше людей. Ми їх навчимо і допоможемо володіти даними технологіями. І ще нам потрібно, я зрозуміло, що більш сучасна техніка і зміна самих деяких підходів, які стосуються застосування FPV-дронів. На чим ми теж працюємо, саме в 3-й штурмовій бригаді. А скажіть, будь ласка, от з чим вам частіше доводиться все-таки працювати? Це з багатоцільовими дронами чи з FPV-дронами? В мене в підрозділі і в цілковій бригаді велика кількість різноманіття дронів, але всі вони використовуються під певні завдання. І сказати точно, що ми, наприклад, тільки виключно з FPV-дронами працюємо, ні. У нас є розвідувальні дрони і дрони, які використовуються для більш глибоких ударних місій і так далі. Але FPV-дрони, наприклад, це основна зараз сила ображення як техніки, так і піхоти на полі бою. Дякую вам дуже, пане Вадиме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня і бережіть себе. Я нагадаю, це був Вадим Мазевич, командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів у складі 3-ї окремої штурмової бригади.